Очільник краю Віктор Микита провів робочу зустріч з представниками Центрального і регіонального офісів АТ ДБ «Ощадбанк», які презентували проекти фінансової підтримки та стимулювання розвитку вівчарства. До обговорення також долучилися члени ГО «Асоціація вівчарів Закарпатської області». Програми передбачають збільшення поголів'я овець та відновлення вівчарства в Україні, підвищення добробуту сільських жителів шляхом створення нових робочих місць, залучення наявних сільгоспвиробників та особистих підсобних господарств. Представники банківського сектору зазначили, що це перша в Україні спільна програма з розвитку наявного або створення власного бізнесу у галузі тваринництва, вівчарства, і висловили впевненість в її ефективності.